Евакуйовуватимуть автомобілі, які перешкоджатимуть роботі снігоочисної техніки. Тернополян просять не залишати машини на узбіччях доріг, аби не заважати процесу очищення міста від снігу. Також автівки, які припарковані з порушенням правил паркування, муніципальна інспекція переміщатиме на арешт-майданчик. Зазначимо, впродовж минулої ночі для прибирання і очищення вулиць громади від снігу працювали 28 одиниць снігоочисної техніки. Протиожеледною сумішю посипали проїжджі частини вулиць, тротуари і пішохідні зони, також прогортали шлях.